Вести бізнес вітчизняним підприємцям цього року стане легше. Україна заручилася підтримкою від міжнародних бізнес-донорів. Томас Фрелесен, заступник голови представництва ЄС в Україні, запевнив, що Європа готова надавати кошти для участі нашої держави в різних проектах. Про ці програми для підприємців йшлося на першому українському форумі «Інструменти фінансової та технічної підтримки для малого та середнього бізнесу», який відбувся у торгово-промисловій палаті. Сегодня мы на одной площадке собрали почти 27 донорских организаций из многих стран мира, главной целью которых является оказать реальную помощь украинскому бизнесу к адаптации работы вот в новых экономических условиях, работы с новыми экономическими партнерами. И мы видим, что это мероприятие вызвало живой огромный интерес. Завдяки инициативам ЕБРР, Німецького товариства міжнародного співробітництва, Фонду для сприяння розвитку енергоефективності активності відновлювальної енергетики, Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку, українські бізнесмени отримають можливості для покращення конкурентоспроможності, зміцнення капіталу та залучення інвестицій. Наша главная цель – это стать мостиком, стать информационным мостиком между различными международными программами и малым бизнесом, который как никогда нуждается именно в такой поддержке и помощи. Також одну из провідних ролей у залученні бізнесу до нових можливостей відіграє торгово-промислова палата, яка є безпосередньою учасницею європейських організацій. Вона об'єднує близько 600 українських підприємств. Середній бізнес потребує безпосередньої конкретної підтримки, як з боку держави України, так і з боку європейських партнерів. Так як з 1 січня вступила в силу угода про асоціацію в економічному плані, ми як палата, як орган, який має можливість консультувати, допомагати малому бізнесу брати участь безпосередньо в цих програмах. Це шлях непростий, нелегкий. Але ми будемо намагатися це робити. На заході усі учасники мали змогу отримати поради щодо участі у бізнес-програмах з перших вуст від експертів та представників світових організацій. Форум «Інструменти фінансової та технічної підтримки» стане традиційним і проводитиметься щорічно не лише у Києві, а й в інших регіонах України.